Доступно та зручно. Центр надання адміністративних послуг розширив сферу компетенції, починаючи з 2 жовтня в головному ЦНАПі, а незабаром і на базі районних адміністрацій, кожен бажаючий може оформити собі біометричний закордонний паспорт. На те, аби налагодити процес, пішов майже рік. За цей час працівники пройшли курс підвищення кваліфікації, було придбано обладнання та відповідне програмне забезпечення, що гарантує безпеку зберігання персональних даних громадян. Після тестового випробування 2 жовтня миколаївці змогли отримати перші паспорти. Вручав їх особисто міський голова, котрий давно вже оцінив переваги біометричного паспорту завдяки численним закордонним відрядженням. Я вже давно отримав свій біометричний паспорт, і проте зробив це не в міськвиконкомі, бо насправді біометричний паспорт сьогодні вже це просто необхідність. І для того, щоб пересуватися за кордоном без додаткових віз і так далі, потрібно його мати всім громадянам України. Починаючи з 2 жовтня, миколаївці та гості міста можуть оформити біометричний паспорт в центрі надання адмінпослуг, що знаходиться в будівлі Миколаївської міської ради. Незабаром додаткові пункти оформлення відкриються і в Корабельному та Інгульському районах. Такий спосіб сподіваються в ЦНАПі, послуга ця стане більш доступною для населення. Принаймні, в центрі зробили все для цього можливе. Терміновий паспорт наразі буде приходити до нашого підрозділу десь 7 днів робочих з моменту подання документів. За тарифом звичайним регламентом це буде 20 робочих днів, тобто місяць на отримання. Стосовно коштів це 840 гривень і 550 гривень. Для мене принципово було не збільшити вартість цього документу для миколаївців ані на копійку, тому що головною метою було не збагачення, а головною метою все ж таки було створення додаткових місць прийому документів для того, щоб миколаївці змогли стояти в чергах або принаймні зменшити концентрацію цих черг, тому що попит на біометричний документ досить великий. По срочному варіанту була оплачена квитанція 810 гривень. І через неділю я отримав паспорт. Тобто, дійсно, це працює, це удобно, це доступно. І, як і сказали, що якщо не срочний паспорт, то це в течение 20 робочих днів, там 500 з копійками гривень. Це замечательно. Нагадаємо, Україна отримала безвіз у травні минулого року, що значно спростило процедуру відвідин за кордону. Та при цьому чимало країн вимагають, аби в туристів були при собі саме біометричні паспорти. Наразі українцям дозволено мати одразу 2 закордонні паспорти – як звичайний, так і нового зразку, котрі, як передбачається, з часом повністю замінять старі. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».